Озеленювачі Одеського припортового заводу готуються до осіннього сезону. Наша знімальна група відвідала декілька майданчиків, на яких трудяться співробітники цеху обслуговування та озеленення території. Працівники прибирають літні рослини, а в теплицях отримують овочевий урожай. Як проходить підготовка та які екзотичні рослини вирощують на хімічному підприємстві, розкаже моя колега Ірина Ботнар. Екзотичний куточок Одеського припортового заводу – теплиця цеху обслуговування та озеленення території. Тут ростуть понад 100 видів різних культур. Серед них – папая, лимон та банан. Для продажу вирощується сама рослина, а не її плоди. Вирощувати банани для продажу нерентабельно, а виведення папаї вимагає особливих умов. Ветка вона созріває в течение 9 місяців. То есть это идет длительный период. Пока она созрела, созревает она частично, не вся сразу, а допустим по одному, по два этих банана. Если мы ее срежем всю, допустим, то она уже будет, соответственно, вся зеленая, и пока она дойдет, в общем, продажа вариант это не наш. Мы не торгуем бананами. Мы продаем только само растение. Папайя, бананы и лимоны, все у нас, они вкусные. И все дают урожай абсолютно. Что, кто бы ни приехал, приобретает это растение. Единственное, что папайю, если приобретать, то там должно быть два растения приобретено, потому что должен быть и мальчик, и девочка. То есть без мальчика девочка не даст размножения. Поэтому если кто-то и будет к нам приезжать, то рекомендация такова, что покупать сразу два растения, потому что иначе плодов не будет. Антуріум, цикас, альстромерія – короткий перелік рослин, які тут наявні. Створюються цілі композиції як з квітів, так і з кактусів. Наша знімальна група отримала майстер-клас від бригадира Олени про те, як правильно пересаджувати рослини. Спочатку черенок укоріняємо в теплічці, в перліті. Коли вже з'являється корінь, ми висаджуємо його в маленький горшок. Трамбуємо. Потом поливаем. А уже выращенный черенок с маленького горшка переваливаем в побольше горшок. Під час екскурсії теплицями ми відвідали і сектор, де вирощують багаторічні рослини та кущі. Працівники цього підрозділу активно готуються до початку осіннього сезону. Ми займаємося перевалкою, підготовлюємо рослини, зачистимо рослини після літа. Готуємося до сезону висадки, ми чекаємо сентября озеленителей, готуємо для них рослини, займаємося заказами. Ми стали свідками збору огірків. Працівниці цеху розповіли, що цьогоріч вперше виростили цей тип огірка в теплиці Одеського припортового заводу. Його особливість в тому, що в літній період він швидко розвивається та дає велику кількість врожаю. Збираємо збір ми щоденно, щоб не було у нас переростків, це ж все-таки закаточний огірець корнішонного типу. Вот. Названня його Чайковський F1, самоопиляючий. Ну, пчелки у нас летают, так что это как бы плюс тоже к этому к урожаю. И пчелы нам тоже дают 30% для массы огурца. Зовнішнє оформлення Одеського припортового заводу поступово змінюється. Працівниці викорчовують засохлі квіти та збирають насіння. Щоденно виконуються роботи зі стрижки кущів та поливу. Працівники ЦООТ розповідають, своєю діяльністю пишаються, а деякі види робіт навіть надихають. Некоторая гордость имеется, потому что любая работа – это творческая работа. И если это твое творение как-то кем-то оценивается, это очень приятно. Это как-то вдохновляет на новые достижения, можно так сказать. Нам нужна картинка, потому что люди приезжают и на это все смотрят. Естественно, настроение улучшается. И в первую очередь нужно видовые места сделать. Очень нравится вот тагетис, потому что, ну, чернобрывцы по-нашему. Они очень красивые, у них очень большие такие красивые желтые, оранжевые шапки. То есть, когда мы это все высадили, у нас сразу очень-очень стало красиво. И, ну, сразу много народу появилось на нашей территории, чтобы посмотреть и полюбоваться. То есть, когда оно сразу высажено, оно очень красиво.
Фігурна стрижка дерев – одна з візитівок Одеського припортового заводу. Майстрині створюють різноманітні форми з вічнозелених та багаторічних рослин. Ідеї зароджуються в колективному обговоренні. Весною, літом і осінню. Три рази в рік змінюється форма повністю. Зупинка виробництва обсяги роботи не зменшує, проте позначається на настрої працівників та керівництва цеху. Переконані, своєю працею вони створюють настрій усім заводчанам. А в складні часи це взагалі їхнє основне завдання. Зараз обирають рослини для осіннього періоду. Найголовніша особливість осіннього періоду – це появлення осінніх рослин, які будуть украшати наш завод. Це хризантема, наше найголовніше рослина, яке будет высажено. Украшение завода будет меняться, по-другому будет все. То есть летние растения еще будут работать, продолжать работать, но добавляться будет уже осенняя группа растений. Моральный упад есть, но надеемся на лучшее. Вот. И каждый работник завода верит в то, что предприятие запустится, будет работать. Перехідний період від літа до осені не має конкретних меж. Залежно від погодних умов, щороку він коливається.